На превеликий жаль, це не перший випадок, коли ми стикаємось з таким проявом насильства з боку дорослої людини. А пояснювати важко, ну, здається, такому не може бути пояснень. Дуже добре, що діти, які це зняли, звернулися до іншого працівника закладу освіти, до соціального педагога, яка розповіла про цю ситуацію директорові. Реакція школи була абсолютно правильною і правомірною. Тобто заяви до департаменту освіти, до поліції та до служби у справах дітей були надані школою одразу після того, як ця ситуація відбулася. Тому, незважаючи на те, що вчителька одразу звільнилась, вона має на це право, вона не кріпосна, її у будь-якому випадку на період розслідування було б відсторонено від роботи, але людина прийняла рішення звільнитися самостійно. Незважаючи на це, вивчення даної ситуації триває правоохоронцями та службою у справах дітей і департаментом. Тому є два види відповідальності. Є відповідальність на робочому місці, є відповідальність згідно чинному законодавству України. І наразі ми очікуємо висновків за цими заявами.